Юрбу малих біля новорічної ялинки зустрічають ельфи. Цілий рік ми це і робимо, що готуємося до Нового року. Поруч з резиденцією Санти діти та казкові герої співають, танцюють, водять хороводи. Санта живе у будиночку в Воротнівському лісі за 15 кілометрів від Луцька. Бородань виходить до дітей, коли ті його покликали. Дітки, а ви знали, що якщо загадати за одну секунду до того, як годинник проб'є рівно 12 годину, то ваші бажання обов'язково здійсняться. Після конкурсів і танців із білим ведмедем Санта запрошує дітей до свого будиночка. Там кожен може написати побажання і замовити подарунок до Нового року та Різдва. Були дітки, які просили, щоб у їхній сім'ї було все добре, щоб мама і тато були разом, щоб ніхто ніколи не хворів, щоб коронавірус пропав, щоб війна з Росією також припинилася. Що бажають отримати на свята і які враження від перебування у резиденції Санти, діти розповіли таке. Я хочу собі коня великого, настоящого, чорного, і квадроцикла, теж чорного. Я думаю, що воно здійсниться. Я побачила ельфів, і мені вони дуже сподобались. З ними класно танцювати, дуже гарні рухи. Мені дуже сподобалось тут. Мені було весело це грати в ігри, танцювати. І дуже ще красиво, дуже ще зима тут. Сьогодні у Воротневі організували свято для дітей, які займаються в обласному центрі національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства, розповіла керівниця гуртків Інна Кравчук. Каже, приїхали дві групи школярів із Луцька та району. Вони вже тут бували і в літній період часу, але коли з'явився Санта, приїхали з ним привітатися і трішки відпочити, позабавлятися. Резиденція Санти, що діє при молодіжному лісівничому центрі у Воротнівському лісництві, працює п'ятий рік, розказує керівниця центру Валентина Юхимчук. Чарівна природа Воротнівського лісу, і це все спонукає до того, що чому б не створити таке новорічне диво, таку новорічну казку для дітей. Не тільки новорічну, ми в цьому році почали святкувати від Миколая, на нас приходить. Ходив Миколай, дуже гарно тут вітав наших діток. Потім було таке свято, коли Миколай передавав свої повноваження іншому чарівнику. Воротнівський Санта розповів, що опанував гру на гітарі і тепер полюбляє співати біля каміна з дітьми та ельфами. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.